Вітаю вас, друзі! Вчора в Луцьку росіянин-терорист, що часто є одним і тим самим, брав заручників. Слава Богу, обійшлося без жертв. Чоловік озброєний, має при собі вибухівку. В автобусі також видно прострілені вікна. Фильм «Земля» 2005 года. Смотреть всім. І якщо ви думали, що дивитесь нову серію серіалу «Чорне дзеркало», то ні. Це був фільм під назвою «Україна-2020», в якому Арсен Аваков особисто вів перемовини із терористом, а пізніше заявив, що у нього іще були спільники. Тому загроза була. Все в минулому, дякуємо. Я б такий, щоб ні у кого зброї не було, а всі ми тільки любили друг друга. Здається, я починаю розуміти оцього хлопця. Ви знаєте, друзі, я не буду робити детальний розбір дій спецпризначенців та доволі дивне затримання терориста, тому що ви це знаєте прекрасно і без мене, але я хочу звернути увагу на деякі дуже важливі деталі та поговорити з вами про висновки, які не тільки можна, а й потрібно зробити з цієї історії. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео, та обов'язково поширте цей випуск у соціальних мережах і почнімо. Я не знаю, чи ця історія була справжня, чи це був лише спектакль імені Арсена Борисовича Авакова, але я знаю точно, що, по-перше, Авакову не можна вірити за будь-яких обставин. І навіть якщо вчора поліціянти дійсно були героями, Аваков їх дискредитує просто тому, що він є міністром внутрішніх справ. А по-друге, я абсолютно переконаний, що так само, як і у випадку зі смертельним ДТП під Києвом, поліція зараз буде використовувати тему заручників для власного піару та для посилення диктатури. Простіше кажучи, будуть намагатись закручувати гайки. Наша місія, наша функція – обеспечить порядок. І кожен такий, хто буде препятствовать, буде підвержен насилию со стороны государства, потому что государство имеет этот механизм монополії на насилля. І так, Нацполіція вже повідомила, що буде посилювати заходи безпеки у 9 регіонах країни. Чому саме у 9 і якою логікою вони керувались, не зрозуміло, але поліція повідомляє, що в рамках цих посилених заходів безпеки вони будуть проводити поверхневі огляди громадян, обшуки автомобілів і будуть шукати підозрілі предмети та людей. До підозрілих відносяться всі громадяни, яким не подобається сонцесяйний Арсен Аваков. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. Головне, друзі, запам'ятайте, ось це затримання особливо небезпечного злочинця. А це затримання цілком безпечного та мирного терориста. Цікавим є те, що Департамент карного розшуку Національної поліції України повідомив, що раніше терорист проходив психіатричне лікування, але Арсен Аваков це заперечив. Розпространили інформацію, що этот товарищ лечился в психической больнице. Это недостоверная информация. То в якому з двох випадків нам збрехали? А тим часом лайноїди Дубінського із програми «Гроші», яка виходить на каналі 1+1, так само як і російські пропагандисти, звинуватили в теракті Уляну Супрун. Справжнє ім'я терориста Максим Кривошей, родом з Оренбурзької області Росії. Прописаний він у місті Дубно Ровенської області, проживає у Луцьку. Важливий факт, що він проходив примусове лікування в психіатричній лікарні. Ми лише нагадаємо, що зі стартом другого етапу медичної реформи Супрун в Україні психіатричні заклади по всій країні починають оголошувати про свою ліквідацію. Хоча Уляна Супрун не закривала психіатричні лікарні. Це фейк, вигаданий російськими пропагандистами та тиражований російською агентурою в Україні. Это все из-за попустительского отношения властей, в принципе, к уличному насилию и к, наверное, медреформе все-таки. Нас хотят загнать в дурдом. И чтобы дураков было больше, они прекратили финансирование сумасшедших домов. Який жах. Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах. Якщо раптом вам цікаво дізнатись про психіатрію в Україні, то в описі до цього відео я залишу посилання на непоганий фільм про це від Суспільного. Рекомендую подивитись. Також Аваков заявив, що у луцького терориста були спільники. І я дуже сподіваюсь, що після цієї заяви у Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко та Яни Дугар не з'явиться іще одна пришита білими нитками справа. Або що у Зеленського і Авакова не з'являться нові особисті заручники. Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали. Ще цікавішою є історія із генералом Ковалем, заступником голови Національної поліції України. Є відео, на якому видно, як Коваль передає до автобуса воду, потім починає щось говорити терористу, і той після цього робить постріл у вікно. Постріл був явно не в Коваля, хоча, визнаю, штука це неприємна. І вже ввечері того дня заступник Авакова Антон Геращенко написав, що Коваля тепер потрібно нагородити. Але є одне але. Коваля треба не нагородити, а судити разом із Аваковим та компанією. Тому що Коваль переслідував журналістів видання Бігус.Інфо через те, що ті робили розслідування про його незаконне збагачення. Проте навіть спроба поговорити викликає у генерала неабияке роздратування. Я буду вимушений писати заяву на вас і відповідно. А що ми порушуємо? Я перепрошую. Мені загрожують підпалом машини, загрожують мені вбивством. Хто за? Я вважаю, що ви збираєте про мене конфіденційну інформацію. Тож продовження цієї історії ви могли чути з новин. Наступного дня після нашої зустрічі нас почали викликати на допити. І саме генерал Коваль координував фабрикацію обвинувачення проти Дугар, Антоненка та Кузьменко. Саме він вів той самий злощасний брифінг. Шановний, доброго дня, шановний пане президент, шановний генеральний прокурор, пане міністр, голова Національної поліції, журналісти. Так що давайте, нагородіть Коваля, а він потім сфабрикує іще якусь нову справу на догоду Авакову. І ще один момент, який я не можу не прокоментувати. Учора Аваков заявив на всю країну, що терорист отримає великий термін ув'язнення. І, можливо, воно так і буде, і воно так і повинно бути насправді. Але чорт забирай, Аваков у нас що, прокурор і суд? Якого біса міністр внутрішніх справ взагалі розповідає, хто який термін отримає? Це ненормально і протизаконно. Хоча, чому я дивуюсь? Він же у нас дійсно дуже потужний міністр. Я вважаю, що він дійсно потужний міністр. Насправді, якби у нас був закон про зброю і українці могли використовувати короткостволи для необхідної оборони, ситуація могла скластись зовсім інакше і точно не на користь терориста, а заручники могли бути вільними набагато раніше. Або взагалі ця ситуація могла б не виникнути, тому що не кожен піде на злочин, знаючи, що у громадян може бути легальна зброя. Але ми живемо в Україні, у нас за самозахист карають, і я взагалі не здивуюсь, якщо після всього пасажирам автобуса іще повідомлять про підозри. Підозра буде в будь-якому разі. Усі розповіді про посилення покарання і про додаткові заходи безпеки із нашою поліцією – це маячня. Для того, щоб українці почували себе в безпеці, українці мають отримати можливість нормально і ефективно себе захищати. Крапка. Короткостволы для самозащиты, об этом идет речь, и все законопроекты об этом. Смотрите, это не важно. Это не важно. Я против легализации оружия. Фильм «Земля» 2005 года. Смотреть всем. Володимир Олександрович записав те саме відео, яке було вимогою терориста. І якщо це допомогло звільнити заручників, то це добре. Але з іншого боку, це створює дуже поганий прецедент того, що виходить, президента України можна шантажувати. І це може стати прикладом для інших психопатів або росіян. Спочатку треба було оцінити його вимоги,
оцінити, наскільки він адекватна людина. По завершенню Зеленський заявив, що він дуже цінує людське життя. Якщо ми можемо не ризикувати життям хоч навіть однієї людини, ми маємо результат. Результат – всі живі. Ми не боремося за рейтинги, ми боремося за життя. Тільки це не зовсім так, тому що мене за згоди Зеленського судять за те, що я захищав своє життя. Тому що Зеленський взагалі проти того, щоб українці могли захищати свої життя. Тому що за життя нашого солдата, якого днями поранили окупанти, коли він був в білій касці та з білою пов'язкою, Зеленський взагалі не боровся і не зробив нічого для того, щоб його врятувати. Сьогодні бойовики вбили останню надію на диво. Повідомили, що той самий поранений українець у білому шоломі, якого побачив живим безпілотник, теж загинув. Боротись треба за всі життя. І не можна забувати про тих, хто нас захищає. Інакше це просто довбане лицемірство. І найважливіше, друзі, пам'ятайте, вчора в Луцьку один росіянин тримав в заручниках пасажирів автобуса. А вже понад 6 років країна Росія тримає в заручниках всю Україну.